Жива природа включає всі організми. Від об'єктів неживої природи вони відрізняються тим, що дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини, розвиваються, ростуть, розмножуються та реагують на дію подразників. Розрізняють такі організми живої природи: бактерії, віруси, гриби, рослини, тварини. Науку, що вивчає живу природу, називають біологією. Усі організми, крім вірусів, складаються з клітин. Клітина – це найменша частинка організму тварин, рослин, грибів і бактерій. За кількістю клітин, з яких складаються їхні тіла, організми поділяються на одноклітинні та багатоклітинні.